Багато років ми ставимо вертеп перед Різдвом з молоддю, з дітьми, але із-за карантину цього року наші ляльки трошки засумували, і тому вони переселилися в обласну бібліотеку імені Олеся Гончара до наступного Різдва. Я думаю, що в наступному Різдві, на наступне Різдво ми вже обов'язково зберемо знову команду і будемо ставити театр, який буде радувати людей, глядачів. Мельхіор, Гаспар та Вальтазар – три біблейські царі або волхви, які побачили Віфлеємську зірку та вирушили шукати новонародженого Ісуса. У вертепі був ще цар Ірод, але його на виставку не взяли, говорить дизайнерка. Цих ляльок жінка виготовляла разом з дітьми. Колядувати царі ходять вже близько 20 років. Використовували ми різні свої намиста, брошки і фантазію. І ясне діло, що любов до цього свята. У ляльок довга історія, говорить Роксана. З ними ходило не одне покоління колядників. Заходили до осель звичайних херсонців, були у притулках та на урочистих заходах. Минулого року різдвяні царі знялися у фільмі «Продовжує жінка». До своїх ляльок ставиться як до людей, а всередину зашила серце з тканини, щоб були добрими. Дозвольте заколядувати у цей святий вечір. Звичайно, заходьте. Колядуйте. Ольга прийшла на виставку з сином, колись колядувала з цими ляльками. Ці ляльки, вони не нові для мене, вони дуже знайомі, тому що 20 років назад ми вже ставили вертеп. Так? Було у нас таке товариство веселе, бо Оксана була в нас режисером. І кожної неділі ми, в принципі, проводили так, що у нас були репетиції. Скажу чесно, що всі гарні ролі забрали гарні дівчата, і мені залишилась тільки роль козака. Чомусь зараз немає такого козака. Козак був непростий, тому що він наприкінці поборов Ірода, тому це така дуже гарна роль, і зірка, тому мені також ця знайома, тому я її також отримала. Уляна у різдвяному вертепі грає роль Янгола, говорить, що вона перейшла у спадок від мами. З янгольськими крилами не розстається останні 4 роки, говорить дівчина. Моя мама в дитинстві теж грала в вертепі, вона грала Янгола і Діву Марію. Та замість колискової співала мені пісню «Нова радість». Хоча цього року вертеп не ставили, більшість рядків залишаються у пам'яті, говорить Уляна. Добрий вечір, господарю. Вам і вашу хату, вас і всю вашу родину будемо віншувати. Олена Протопопова, Оксана Хлєбус, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.